Російську армію називають однією з найсильніших армій світу, але їхні аптечки мало чим відрізняються від зразка Другої світової. У захоплених танках та БТРах наші військові знаходять і знімають на смартфони сухпайки, термін придатності яких сплив ще 2015-го, а у взятих в полон кадровиків каски, в яких буквально воювали кілька поколінь тому. То звідки ж тоді взявся міф про убивчо сильну російську армію, досліджувала Емма Антонюк. Про силу і міць російської армії ходять легенди. У всіх авторитетних військових рейтингах їй присвоюють друге місце після США. От тільки солдати цієї армії, атакуючи сусідню країну, змушені їсти те, чим гидували б собаки. Воєнторг, індивідуальне раціональне питання. Це якийсь піз***, блядь, посмотри. Срок годності 15-й год. 15-й, блядь. Ти розумієш? Биваючи колони окупантів, наші військові розпаковують цілі партії російських аптечок. І у жодній не знаходять ні сучасних турнікетів для зупинки кровотечі, ні елементарного знеболення. Получив поранення, прочитай книжку, саме головне – топчик. Минуле тисячоліття, гужут есмарха, вігня рідкісна. І ЕПП. Умирай, солдат, родина тебе не забудет. Путін 20 років демонстрував на пропагандистських каналах мультики про ракети, які й не снилися Ілону Маску, та новітні гармати. На ділі ж Україна встелена уламками від радянського барахла. Російська х**а хуже, ніж у нас, пацани. Мехари, смотрите, плачте, на х**а. Найсильніша армія, ситі, на установки нет, радейка, говно старе. Російська армія – це пряма спадкоємиця радянської, лише в погіршеному вигляді, вважають військові експерти. Кремль успадкував зневажливе ставлення до людського життя, відсутність турботи про особовий склад та любов до пафосу і показухи. Вони ролики знімають, нібито їх піхота воює вже на БМП-3, це вже з двома гарматами. 100-міліметровою і 32-міліметровою автоматичною гарматами. Але, очевидно, їх дуже мало, і в Україну пішли зовсім інші бойові машини, в основному бронетранспортери, які дуже добре горять. Звідки ж тоді узявся міф про високотехнологічну і грізну армію РФ? Цивілізований світ у своїх рейтингах опирається на цифри. За останні 2 роки російську оборонку напомпували 10 трильйонами рублів. Але згідно з розслідуваннями тамтешніх опозиціонерів, ці гроші йдуть не на солдатів, а на вілли, яхти та приватні літаки керівництва країни. Так, до прикладу, на закупах продуктів для Росгвардії відмивали мільярди. Харчі, придбані гуртом за військовими тендерами, коштували у кілька разів дорожче, аніж в роздріб у російських супермаркетах. Крали навіть на шевронах. Росгвардія тільняшки покупає по 385 рублей за штуку, а Міністерство оборони такі же по 137. Господи, да ви ж навіть на шевронах воруєте. От знак Росгвардії, який є на руці у кожного із 340 тисяч ваших сотрудників, закупає по 87 рублей за штучку. А не в розницю продається по 54 рубля, а оптом по 30. Всесвітньо відомий журналіст-розслідувач Христо Грозів напередодні заявив, Росія готувалася до блискавичної перемоги. Її запасів ракет, техніки та продовольства вистачить на лічені дні. Цю ж інформацію підтверджують і наші добровольці. Ракетних ударів стає менше, тому що в них закінчуються ці п***ські ракети, вони в них просто фізично закінчуються. Зараз нам з вами треба простояти цей вогняний шторм. В них закінчиться техніка, у них немає господства в повітрі. І тоді ми всіх вб'ємо. На найвищі посади у Росії генералів призначають не за бойові заслуги, а за лояльність. Тому замість військової гідності ми бачимо плазування і холуйство. Що гірші справи із наступом в Україну, то довший стіл між Путіним і посадовцями із оборонки. Тим часом забезпечення зброєю та військовий дух української армії міцнішає із кожним днем.